А поки свою версію щодо наступу Росії висловили в Інституті вивчення війни, там кажуть, проблема нестачі боєприпасів у РФ є. І вирішити її поки що не можуть. Мовляв, через це щоденна інтенсивність артилерійського вогню знизилась в деяких районах на 75%. А це є мінімум від початку російського повномасштабного вторгнення. І така ситуація впливає на здатність російських військ просуватися вперед.